Ми вітання в прямому ефірі сьогодні на каналі Кременчук. Будемо говорити про жінку, але в сучасному її розумінні, про фемінізм, гендерну рівність, хто за і хто проти. У мене є своя позиція, і я так зрозуміла, по питаннях, які хочуть сьогодні звучити мої гості, вони вже, наша думка, не співпадає, а Вітова так і буде цікаво говорити. У моїй студії два психологи, Тетяна Шкурпет і Павло Стагнів. Вітаю вас, панове. Вітаю. Ну що, жінка в сучасному світі, 21 століття, кажуть, от якою вона має зараз бути? А у мене інше питання, а чому вона комусь має, чому вона комусь зобов'язана, і чому заганяти жінку в певні рамки, навіть у 21 столітті? Ну, я думаю, що ваше зауваження слушне, насправді. Дякую. Це вибір кожної людини, кожної жінки як особистості. І в мене, мабуть, також ну, до цього питання от був такий трошечки уточнення аспекту або зауваження. І я думаю, що насправді існує багато точок зору з цього приводу. Вони досить гострі. І саме тому, мабуть, воно так і ставиться, да, що, якою вона повинна. І це, мабуть, запитання, що воно, знаєте як, з точки зору жінок до жінок, угу. Да, і з точки чоловіків до звичайно. Жінок. До жінок, да. І тут, я думаю, можуть бути прямо протилежні позиції. Да, от, і... Вони є, в будь-якому випадку вони є прямо протилежні, досить часто. Пані Тетяна, ви як психолог, до вас питання як до психолога має бути, чи як до жінки? Ви розділяєте себе внутрішньо? Психолог же ж немає в нас статі, розумієте? Тобто спеціаліст, він такий безстатева особистість, так? Саме перше, він все-таки професіонал, спеціаліст, який працює з певною категорією населення або з усім населенням. Тобто, звісно, питання до мене зараз... Як до психолога? Як до якою психолога? Має бути жінкою? Скажіть. Жінка, по-перше, має зрозуміти сама, яка вона всередині. І тоді вже це проєктувати назовні. Якщо вона вирішила для себе, що вона не повинна нікому нічого, так? Щось виконувати, щось там робити, те, що їй не подобається, то вона це і проєктує наверх через свої дії. Є такий ще аспект, що от нас зараз говорять, так, є жінки от саме феміністки, є жінки, які їх не підтримують і говорять про те, що фемінізм вбиває саме суть сім'ї. От сімейної системи, тому що вільна жінка – це вона не завжди сімейна, тобто їй не потрібна сім'я і не потрібен чоловік. А, звісно, ми повинні розуміти і тих, тому що в кожного різна мотивація з цього приводу. Тобто тій жінці більш комфортно, і вона для себе прийняла саме ту точку зору, що вона буде всередині родини, вона буде за чоловіком. А та жінка, яка обрала свій шлях для того, щоб бути самостійною, то вона повинна і буде вирішувати питання сама самостійно, без участі якогось. Ну це зрозуміло. Питання в іншому, що сьогодні таке враження, що феміністки на коні, а ті, хто по той бік табору, вже їх треба захищати з традиційними цінностями. Феміністки вже настільки домоглися собі влади і певної позиції, що вже традиційні погляди на життя, це вже, вибачте мені, якийсь фу-фу-фу, анахронізм, і це вже є погано. Ми вже перейшли певну межу, вибачте мені. В суспільстві. Я також так думаю, що взагалі фемінізм, як багато таких явищ, вона має так два полюси. Да? Тобто один полюс, в принципі, коли за ну, певний час, за десятиліття відбулося зрівняння прав і можливостей чоловіків і жінок, насправді було порушено да, там, в 19 столітті чи до середини 20-го, то це явище однозначно позитивне. Але іноді буває, що воно йде через край і занадто далеко. Да? Тобто, і частина жінок, яка не розподіну на ці погляди, вона має свій власний погляд, самостійно хочуть вирішувати ці питання, то нерідко навіть знаєте, є такі психологічні форуми. І я там приймав участь, обговорення і бачив, як жінки закльовують інших жінок. І за те, що вони за те, що вони кажуть, що, наприклад, це занадто, що це викликає ворожене ставлення до чоловіків, що це може руйнувати сім'ю, що я, наприклад, такого не притримуюсь. І якраз от ну, такі негативно-феміністичні погляди, коли от вони, на мою думку, ознакою є те, що вони афективно яскраві, да? Тобто і такі негативом заряджені. Да? Тобто це не
мене пропозиція до співпраці, да, і пошуку якогось взаємопорозуміння. Якщо закльовують, то однозначно. Взаємопорозуміння між статтями та всередині статті, да, тобто, ну, наприклад, серед жінок. А якщо воно таке дуже вороже налаштоване і тільки так, а не інакше, то це, в принципі, той негативний аспект фемінізму, який я також іноді зустрічаюся з ними, намагаюся спокійно, толерантно пояснювати, що, як то кажуть, да, що забагато, то не здраво. Колиска фемінізму – це все-таки Америка, власне, все, що якісь в світі ідеї йдуть, то з Америки. Мені було років, напевно, 15-16, і я познайомилася з жінкою, вона українка, дитину її батьки забрали до Америки, їй на той момент було вже добре під 30. І я від неї ще тоді почула вперше, вона зізналася, вона не приховує, що вона лесбійка. Тільки тому, вона мені, ну, сиділа компанія, що в Америці настільки феміністки вплинули на життя, що вона сказала, я була вимушена стати лесбіянкою. Я сказала, а як це? Як це? Хто вас змушував? Ну, на що вона відповіла? Ви уявіть собі, що дійшло до такого, а це початок десь 90-х, да, перша половина 90-х, що якщо чоловік бачить, що в ліфт зайшла одна жінка, він не сяде. Тому що коли він підніметься наверх, вона вже його може звинуватити. Я чув таку історію. І ти платиш аж бігом, і тебе однозначно засуджують. Ти програєш цей суд, що би там не було, тому що він стане на бік жінки. Це те, що не здраво, да? Що да, занадто, вважаю, що то, не є це здраво. Воно, у нас просто в суспільстві до такого ще не дійшло, але ми говоримо, що вау, це круто, давайте переймати. Ми не знаємо, що по той бік металі. Перш ніж розібратися і нав'язувати, казати, що це добре, ну, американцям теж треба багато в чому розібратися, а не нав'язувати певні стандарти. Зараз ми маємо теж проблеми в українському суспільстві від оцих всіх ігор з фемінізмом. Чи взагалі повинен був фемінізм бути як такий? Можливо, чоловіки з жінками могли досягти певної такої джентльменської угоди, де було б максимально зручно і одним, і іншим, і ніхто нікого не затюкував. То я думаю, що це, наприклад, як на мене, що то це ідеальний результат появи фемінізму, коли, знаєте, було порушена рівновага. Да? Ось жінка стояла нижче, чоловік стояв вище. Коли вона доходить до однакового, да, тобто вони рівні, ну насправді рівні, а не відбувається, що вона стає тепер вищою, да, і не сприймає чоловіка, то це ідеальний результат. Тобто ось оце перебільшення. Ну, розумієте, іноді рух в одну і ту ж саму сторону, він сприймається або однаково негативно, або однаково позитивно. Да? То давайте підемо і підемо далі, ніж треба. Да? Або давайте туди не йти, бо це привносить до негативу. Ну, от я, в принципі, прибічник, може, це дивно, що я як чоловік, прибічник фемінізму, але ось треба не передати кутімеду і дійти до моменту, коли фемінізм вже починає перетворюватись на війну. На війну між чоловіками і жінками, і він тоді, в принципі, приносить більше шкоди. Я саме за таку рівновагу, певно, таку, знаєте, так, пане Павло, давайте в мої руки, це ваги українського суспільства, де жінка, де чоловік, зрівняйте. Чи... На сьогодні, я думаю, що, в принципі, давайте. Ще трошки. От, жінка отак, так, да, все. Трошки, це думка пана Павла? Що? Де мають бути руки? Так, я повністю тут згодна, тому що ну, фемінізм – це все-таки певний прояв ну, самої верхівки, так, яка зараз в цьому сучасному світі яскравий прояв. Це все-таки трошки фанатизм. Тобто це вже йде не фемінізм заради ідеї, а фемінізм заради фемінізму. Тобто от, якось такими своїми діями довести, що чоловіки нічого не варті, а от варті ми. Це, звісно, не здраво. Але жінка в сучасному світі, зараз вона має більше доступу до інформації, більше доступу до навчання, до різних ресурсів. Звісно, вона має право на розвиток і зростання, але ж також в міру. Тобто, щоб це не пішло на шкоду. Так. Я ще думаю, що в цьому питанні треба зрозуміти, чому певна жінка, да, от феміністка, в цьому питанні, да, то чому. І є, ну, знову ж, як психолог, да, бачу більше, ніж бачать звичайні люди. І це лякає інколи, спілкуючись з психологами. Ну, а з іншого боку, повинно бути такою надією на те, що він може більше допомогти, да, тому що, як кажуть лікарі, да, немає абсолютно здорового. Є недообстеження. Да, є недообстеження. Тому, бачачи певні такі психологічні прояви частини феміністок, я бачу, що в них
них в основі є комплекс, да, невротична реакція. І цей комплекс, він якраз і підштовхує до якихось таких, ну, збочених або до якихось деформованих. Комплекси до всього підштовхують, ну, до певного негативу. Да, значно, комплекс це вже є мінус. Да, і тоді це, знаєте, виходить процес заради процесу. Тобто не заради, насправді, досягнення рівноправ'я, а заради от такого, ну, це не пряме, а таке трошки деформована реалізація того свого напруження. І звісно, що це приносить тільки шкоду. Ви знаєте, зараз спілкуючись з вами, пригадую своє наближене коло подруг. Пишаюся ними, тому що це люди, які всі відбулися в житті, всі досягли так чи інакше, є інколи і великих висот. І я, знаючи їх в спілкуванні зі мною, там, з іншими друзями, чоловіками і з своїми чоловіками в родині, це всі милі кішечки. Але при цьому абсолютно сильні жінки, тому що добивалися, починаючи, проходили всі щаблі, все, що тобі життя піднесе, вони через все пройшли, при цьому залишилися жіночними жінками і слабкими разом поряд із чоловіками. У нас чомусь зараз ставиться, що жінка має бути сильною, і в уяві все одно вимальовується, ну, такий Ілля Муромець, розумієте? Тому що, ну, сила жінки все-таки, і я вважаю, що це такий прекрасний закон життя у її слабкості. Ну, ще хочу зауважити, що ми живемо на території, де колись жили амазонки, правильно? Угу. А ще були монголо-татари, а ще й турки поряд. А ще козацькі дружини, які жили переважно самостійно, коли вони там на війні. Наша українська жінка, да, бо можна, мабуть, сказати, більше все-таки українська, а не східнослов'янська, да, тобто вона і так достатньо сильна. Знаєте, це якраз про цих жінок і кажуть, да, в гарячу ізбу войдет, коня на скаку. Це російське, от, ну, з чим я... Я розумію, що... Ну, присутність сили в східнослов'янських жінках, воно і так вже стало традицією, певним розумінням. Сили багато, і її, можливо, і достатньо. Воно, можливо, фемінізм зараз вносить, знаєте, якийсь такий американізований, да, або там, не знаю, європеїзований якийсь, да, варіант бачення цих питань. Наша жінка сильна, і, в принципі, вона цим славиться. І може знайти, як і успіх на якійсь діяльності, да, там, в бізнесі, і одночасно взаємопорозуміння в сім'ї. Ну, ви знаєте, коли якщо жінка постійно кашляє і сопли, то такі теж не кому така потрібна, даруйте. Будемо називати речі своїми іменами. Просто питання в іншому. Поряд з сильною жінкою чоловіки, ну, не поспішають бути, і я їх розумію. А бути поряд з сильною жінкою подрузі – це одне. А бути поряд з сильною жінкою протилежній статі – це зовсім інше. Складно чи не складно? Можливо, це просто проблема в чоловіках, так, волі чоловіків. Ну, знаєте, я не буду за всіх чоловіків, я буду казати власну точку. Я вже зрозуміла, що ви неправильний чоловік, тому... Ну, бачите, знаєте, якщо я психолог і розумію жінок, то, мабуть, я точно неправильний. Ну, я думаю, що от мені особисто і частині чоловіків поряд з сильною жінкою не... Не дискомфортно? Не дискомфортно. Навпаки, доволі дискомфортно. Якщо ця сила не ота невротична, да, і що це не бажання, там агресивне. Давайте змалюйте свою сильну жінку в вашому розумінні, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. Ну, по-перше, це... Біцепси, трицепси. Ну, має значення? Я думаю, це не обов'язково. Ну, якщо вона спортивна, то це добре, це завжди говорить про те, що в неї є додатковий ресурс для всяких стресів і подій в її житті. Це психологічна сильна жінка. Да? Це, вона врівноважена, вона... Не реве по казаку, від кожного питання. Вона розсудлива, вона може зробити крок назад, якщо треба, але зберегти себе і свою самостійність. Да? Відстоювати свою точку зору, але не переходити в бій в цьому, в цій дискусії. Шашкою на голову. Да, і не ображатися, знову ж, знаєте, як ото я з маленьким сином грався, да, він програвав, я кажу, ну, він плакав, я кажу, ну, треба витримувати, да? Тобто вона може витримати, якщо ні, вона програє. Ні, хочеться плакати і надавити на совість. Ну, якщо це не зашкалює, це так трошечки, а не стає основним в спілкуванні, там, да, доказом, да, от я заплакала і все. Основний аргумент. Да, основний аргумент. То це може бути зрозуміло, і тоді чоловік, ну, мабуть,
трошки передавив. Я думаю, що в принципі краще самостійною, яка вже сформувалася як особистість, відчуває свою силу, знає, чого вона хоче, краще, ніж з жінкою, яка ще не зорієнтувалась, можливо, ще знаходиться в якоюсь такій, знаєте, психологічній залежності від своїх батьків, там, від матері. Да? Тобто вона не визначилась в житті, вона не знає, куди вона рухається, чого вона хоче. Тобто оце для мене слабка. І з такою жінкою, ну, складно насправді. Ви знайшли таку принцесу, яку ви змалювали? Ну, мені здається так. Мені здається так. Пані Тетяна, ви себе вважаєте сильною? Чи так собі? Я вважаю, що мені ще є до чого рости. Ви ще не знаєте, що ви хочете, да? Те, що сказав пан Павло. Я вважаю в себе в певних питаннях сильною, але для мене це такий нюанс, що якщо я сильна, то сильна в усіх сферах. А я розумію, що я сильна це не в усіх сферах. Це синдром такої відмінниці? Так, в чомусь так це є. Тобто ще є до чого йти. Зараз пан Павло скаже, що це комплекс. Так, він в курсі. Хто би він сьогодні бути головою сім'ї, чомусь постає таке питання. Як на мене, його взагалі не треба порушувати, тому що, ну, є, як то кажуть, апріорі зрозуміло. Але якщо ми починаємо це все куйовдити і говорити, значить ми розбурхуємо певну проблему. Можливо, не треба про це говорити і не буде проблеми, як то кажуть. Ну, я думаю, що ні, проблема буде. І ви знаєте, як викладач, я, ну, коли був там вільний час, я задавав таке питання, і знаю, що воно найболючіше. Оце хочеш посварити групу студентську, угу. Да, задай питання, хто в сім'ї повинен бути головним. І зараз хлопчики і дівчата ну, розділяться. Буде невеличкий табір, ті, хто ж кажуть, та ні, що ви робите, це якийсь, вибачте, дурдом. Да? Треба, давайте не сваритися. От я з цього маленького табору. Цього, не сваритися. А так взагалі буває, що от закінчується пара, вони виходять і там, що продовжуються дискусії. Продовжують, да, цей бій. І насправді це болюче, складне питання. Ну, мій погляд, да, який я рекомендую як психолог, я рекомендую рівність. Рекомендую рівність. І в якому аспекті? Ну, в принципі, ось двоє людей, вони повинні знайти якесь узгодження, да, в своїй позиції. Якщо такого не відбувається, може такий як варіант просто надати комусь таку перевагу. Да, от якийсь останній аргумент, коли вже точно зайшли в глухий кут, ну, наприклад, чоловік або жінка, да, приймає таке, виходить. Да, тобто у нас якби троє було в сім'ї, да, і три голоси, то можна було б завжди більшість вирішувати. А так виходить час, ну, 50 на 50. Або, знаєте, краще, коли все-таки є розуміння, що певні питання все-таки більше в сфері компетенції жінки, а певні питання в сфері компетенції чоловіка. Кухня – це жінка, так? Гараж – це чоловік. Ну, не обов'язково. Я думаю, це від особистості залежить. Є чоловіки, які просто ідеально готують. Це і у них просто, да, от, можливо, їм треба було працювати в цій треба сфері. Ресторатором було да, бути. От, і тоді це ділиться. Я не поділяю стандартних поглядів на поділ якихось сфер діяльності на суто чоловічі і суто жіночі. Мені здається, це просто зайвий привід для конфліктів. А ви знаєте, я пригадую, коли постають такі питання, мене коли шокувало одне відео. Різ Уізерспун, яка зіграла в «Блондинці», з чоловіком, з першим чоловіком Райаном Філіпом, вони вийшли вручати нагороду, ну, якась там номінація. Звичайно, що от білий конверт, Райан починає його відкривати, вона стоїть поряд. А вона вже зіграла тоді в першій «Блондинці», ну, сотні людей, сотні камер. А якась американська там нагорода. І вона собі дозволила сказати фразу. Взагалі, хто більше заробляє, той і має відкривати конверт. Він розвів руками, звичайно, віддав цей конверт. Я б, як жінка, після цього я б її прибила би. Ну, просто розумієте? Це вже вийшло за межі. Я собі уявила, потім через деякий час вони розлучилися і називали якісь там причини. Думаю, та все було зрозуміло по одному тому конверту. Які є проблеми в родині? Це абсолютно неадекватна поведінка невиховано, і ну, вона його просто на весь світ взяла і пронизила. Хто буде після такого жити? От і хто буде головний? Той, хто більше заробляє, і потім тебе ставлять як оте кошеня, отак, знаєте, тюх-тюх-тюх. Ну, то, не знаю, я вже кілька разів відповідав. Так, пані Тетяно, я ж це ж не жалую. На рахунок головного я також поділяю того, що ну, повинна бути рівність. Тобто в якихось питаннях чоловік головний, в якихось питаннях жінка. Але на рахунок того, що зробила Різ Уізерспун, це, звісно, неправильно. Чому дуже часто біля сильної жінки сильний чоловік? Тому що слабкий не витримає того, що вона... Ну, або все цим... життя так і проживе, да. Або що протримається постійно, все життя, тому що буде слабкий. Постійно цим буде тикати, скажімо так, що вона
вона більше заробляє. Тобто, якщо ти хочеш мати якісь певні стосунки, так, і ти сильна жінка, ти повинна ще бути мудрою і розумною в цьому питанні, щоб не тикати тим, що ти чимось більша. Так, ти досягла більших якихось висот у кар'єрі, ти можеш більше, ти може більше знаєш, але ж не потрібно це показувати, ну от, так припідносити саме чоловіку, звісно, будуть конфлікти. У цьому випадку, ну, як фінал, наближене розлучення, однозначно, що така родина просто, ну, не протримається. Тут є ще один момент. От вона, я думаю, так, роблю припущення, що вона мала на увазі, хто має більше на рахунку, або у кого там в тиждень, де у них там зарплата в тиждень має більше, да? Тобто таких от грошей в прямому розумінні слова. Так, вона мала, це питання було фінансове. Але б я поставив це питання трошки інакше, і в принципі, да, і не для такого випадку, коли чоловік заробляє більше, да, в такому аспекті. Заробляти і робити – це трошки різні речі. Розумієте? І якщо чоловік заробляє, да, а дружина сидить з дітьми, з дитиною там, або там займається по господарству. Це інша ситуація. Однозначно, тут вже не можна, да. Це момент... Робота – це теж робота, да, просто і за неї не платять, я розумію. І за неї, ну, немає такого якогось, да, способу визначити, скільки це коштує. І якщо це знецінювати, то це абсурдно, розумієте? Я не знаю, як у них там було в сім'ї. І ще одне стосовно такого внутрішнього балансу стосунків, є ще питання. Як рахувати? Да? Тобто, от, є мені дуже цікаві відео, там дуже мудрі речі кажуть, якщо чоловік приніс зарплату один раз на місяць, да, там, і він вважає, що вона велика, і тому цього достатньо. Да? А жінка зробила вранці йому там каву, приготувала яєчні, прибрала, да, і в неї напроти цього цілий місяць, да, там 60 балів, а він один раз приніс зарплату і вважає все це інше, то все, оті бали всі перекриває. Ну, от насправді, да, є певне таке внутрішнє наше таке баланс, який ми кожен по-своєму рахунок цей веде, і з цього внутрішнього балансу нерідко є конфлікти. І от коли на консультації ми цей баланс, да, починаємо вираховувати, то нерідко вони приходять до того, та ні, кожен старається, кожен це, і заспокоюється. Я не знаю, як знову ж у них, але, мабуть, такого не та не склалося. Да, добре, що хоч дітей не ділили на весь світ. Коли ми говоримо про Україну, звичайно, що у нас тут скакали на конях різні нації, і наше геополітичне розташування, з одного боку, все-таки, як то кажуть, така просхідна Європа, як би там не Росія, вибачте мені, Західна Європа своїми такими, старушка Європа своїми певними традиціями. Ну, Чорне море, турки, ми там всі живемо, пасемося, відпочиваємо. І, напевно, мені здається, судячи з того, що українські жінки масово хочуть заміж чи то за турків, чи то за арабів, Дубай, всі туди рвуться. Все-таки в нас хтось хоче це визнати, хтось ні, що від Сходу в нас теж є багато чого. Це є позитив, що ми і десь європейські, і десь нам подобаються і східні традиції, а Схід все-таки стоїть на своєму. Якщо Європа – це такий живий організм, то там певні усталі традиції. Чим пояснити таку любов українок до арабських скакунів? Ну, я думаю, що, скоріше, питання не в тому, що кожна жінка, мені здається, вона трішки хоче, щоб її підкорили, і щоб вона підкорилася в певних якихось питаннях. А це суперечить фемінізму, ви так, розумієте? Так, я розумію, так. Але може, ще в нас може, Роксолана надивилися. Так, у нас ж є, і це поняття того, що Європа, це такий певний якийсь трошки невеличкий конфлікт самі жінки всередині, так? Тому що є і в нас традиція так, що чоловік головний, жінка повинна підкоритися. Але сучасність диктує про те, що жінка може мати також більше сама вирішувати, більше якісь справ, щось диктувати. І, звісно, тому так, це, я навіть не дивуюся. Ну і тут ще є питання в тому, що матеріальний стан зараз, ну, все-таки будемо визнавати те, що за кордоном рівень життя більший і матеріальне забезпечення більше. І, звісно, жінка, вона на що орієнтується? Вона хоче, ну, навіть і підсвідомо, це мати стабільність, гарні умови, так, комфорт для своєї дитини, для самої себе. І, в принципі, східний такий шлюб – це не дуже непоганий варіант. І я навіть знаю такий жінок, які миряться, там можна ж мати не одну дружину, миряться з таким положенням, тобто, ну… Ну, такі мені невідомі, але я, спілкуючись з жінками, які обирають оцей східний варіант родини, по суті, чому ми називаємо східний? Він, ну, якщо не брати чотири дружини, але це те саме, що було у наших з вами предків. Просто зараз ми його відкидаємо і хочемо, орієнтуємось на Європу і Америку. Правильно це чи ні? Чи, можливо, схід і старослов'янські традиції – це добре?
Я хочу також долучитися і сказати, ну, по-перше, думаю, що все-таки у нас в українській нації дуже потужне тюркське коріння. Да, і ось куди ж від нього? Саме на Полтавщині, да, Мансур Мамай, син того Мамая, попросився до Вітовта оселитися ордою. Да, і тут циврики виникли, як змішування місцевого слов'янського. І нікуди ж не поїхали, залишилися тут. І тюркського компоненту. Да. Оця ж шабля крива і все те інше. Да, козаки, можливо, також виникають в цьому змішуванні. Тому і от карі очі, да, тут в пісні. Чорні брови. Чорні брови, карі очі. Це якраз тюркський домішок, і, можливо, це голос крові, знаєте, такий, такий до тюркського. Тобто в когось він в 21 столітті голосно всередині звучить, а хтось його просто не чує. Друге, скажу, що в мене була така ситуація, одна дівчина на конференції науковій попросилась написати про життя жінці в ісламі. І коли вона робила свою доповідь, то майже всіх дівчат порвало, бо вона казала, що там краще, ніж в нашому. Порвало якому? Тобто, ну, негативно, вони дуже негативно до цього поставились, що вона не права, да? як ти можеш, це неправильно. І потім ця історія мала продовження, я її зустрів на вулиці, вона каже, от мене пам'ятаєте, і так не зовсім так. Така з синяками під очима, ні, все нормально. Це нормально, каже, так я все-таки вийшла заміж за мусульманина, я прийняла іслам. І нас таких в Кременчуці багато, і нам це подобається. Тому це, в принципі, бачите, ну є такий насправді вибір. І я не запитував, це таке делікатне питання, чи там кілька жінок, чи ні. Ну там якщо окремі часи, то ще одна. Тут вони не будуть розганятися. Це якщо на батьківщині вже їм простіше. Так. Ну, там ми таки затюкаємо. Там мати кілька ж дружин має тільки той, хто то може їх забезпечити. Однозначно. А да, таких одиниць, це дуже багата людина. Да. Да. Зараз це вже не так розповідає. У них там це не всі просто чоловіки. Додаючи до ваших слів, хто захоче в інтернеті, зможе знайти. Це таке, ну, за років 12 тому інтерв'ю Опра Вінфрі, шоу на тему жінка в різному, там вона запросила успішних жінок, там Австралія, Китай, звичайно, що Америка, і от з кожним спілкуючись, там ця прийшла та зайшла, і дійшла черга до молодої дівчини із Кувейту, ну вона її представила, і в уяві всіх, що зараз вийде, да, там, як ми кажемо, там затюкана, закрита, замотана, жінка вийшла в розкішному білосніжному брючному костюмі, в діамантах, така успішна, сіла нога на ногу, чемно, і вона почала розповідати. І от тут я побачила вперше Опра, мені дуже подобається. Я побачила, що вона не як журналіст почала себе поводити. Вона хотіла її вкусити і поставити цінності американські, да, в противагу їхнім. А все дуже просто. І вона почала розказувати, що коли там вона народилася дитина в Кувейті, стільки-то грошей, тисяч лягає на рахунок. Потім держава оплачує навчання в будь-якій країні світу. Коли пара одружується, їм дається на будинок. Будь ласка, а вона сказала, що коли вона обирала собі чоловіка, це був її особистий вибір. Він сподобався, він теж з цієї країни, хоча живе в Америці, працює, його запросили працювати в якусь айтішну компанію. Коли вона собі брала сукню, вона походила в Кувейті по магазинах і не знайшла собі весільної сукні. Вони з родиною полетіли в Мілан і купили собі сукню, яка вона хоче. Коли виникло питання, де жити, батьки сказали, да, будь ласка, де хочете. Вона каже, ну, у чоловіка робота, і я, звичайно, що приїхала сюди зараз, що ж у вас таке погано? І вона тоді, я з Опри просто розсміялася, вона сказала, ну, ви ж не ходите на вибори, ви не маєте права голосувати. Вона на неї подивилася і сказала, у нас немає закону, у нас монарх, нам просто голосувати не треба, все. І після того ми всі з подругами захотіли поїхати в Кувейт. І хотіли, нам всім чесно захотілося такого життя. Господи, це вже все вирішено, тобі все дали, і люби, і прославляй свою країну. Тут цей момент за те, що жінки тримаються. І я, наприклад, нікого не звинувачую. Так, звичайно, що ніхто не зобов'язаний тебе колихати до 40 років. Але коли жінка відчуває, що вона захищена з усіх боків, тоді вона може бути жінкою, сісти в діамантах і розповідати, який в неї чудовий чоловік, яка прекрасна країна. Ви нас багато знайде таких жінок? Ні. Давайте дивитися правді в очі. І я думаю, що і феміністка, коли я послухала, теж би змінила свою думку. Тому що насправді, знову ж таки, все-таки хочеться побути ще жінкою в цьому суспільстві, встигнути розслабитися, тому що у нас життя підкидає сюрпризи, б'є і все, як то кажуть, по голові. Я хочу поговорити про синдром Вайнштейна. Сьогодні весь світ його обговорює, про те, що жінки зробили маленьку таку собі революцію. Чи відчувається цей синдром Вайнштейна, якщо він колихає Америку і Європу, то чи долетів він до України? Наші заможні чоловіки, там, не знаю, викладачі, директори собі теж багато чого дозволяють. Українські чоловіки, жінки про це мовчать і вже почали говорити.
Я хотів би уточнення, бо я, наприклад, ну так, не, це я зрозуміла. Бо мені треба було побачити такого Вайнштейн, так, да, Вайнштейн, то... американський продюсер, і зараз там десь 70 жінок звинувачують його у сексуальних домаганнях, і не тільки в домаганнях, а навіть у більш серйозних речах. Ну, слава Богу, у нас не дуже розповсюджено, тому так ми або ми про це не говоримо. Тут питання в іншому, або є проблеми, жінки бояться про це, бо якщо американка там 30 років мовчала про Вайнштейна і тільки зараз про це сказала. Я думаю, що все-таки у нас, на слава Богу, не дуже розповсюджена сама така ситуація, принаймні в тих колах, з яких я маю можливість спілкуватися. Да? Тобто, щоб таке було серйозне зловживання і серйозні якісь проблеми саме в формі сексуальних домагань. І як да, і в чоловічому, і в жіночому варіанті, тобто у нас десь більше це все-таки на рівні згоди якогось розуміння, тиску і використання свого положення такого, ну, мабуть, можливо, да, я не знаю, як живуть олігархічні кола, да, де трошки інший менталітет і трошки інша да, впевненість в своїх вчинках, то, можливо, там, ну, на жаль, я тут таку ситуацію. На жаль, добре, що немає такої. Ні, ну я не можу, да, немає у мене інформації стосовно цього. І якось так у мене стосовно цих ситуацій, ну така більше спокійна ставлення, що, ну, слава Богу, до нас не дійшло ось так. Ще хвиля не докотилася сніжною лавиною. Сьогодні так багато говориться про фемінізм, гендерну рівність, у нас рахують, скільки де керівників, скільки сидить жінок у Верховній Раді. І мене лякає те, що, можливо, там за років 5-10 доведеться захищати чоловіків. Не буде у нас, як в українському суспільстві, не допустити у того, що занадто. І це теж від вас, психолога, залежить? Ну, я думаю, так, і наскільки це від нас залежить, але ми... По-перше, я хочу сказати, що психологи не всі мають одну точку зору стосовно цього питання. На жаль, у нашому таборі є різні, да, погляди. Хтось тягне в одну сторону, да, хтось тягне в іншу. Немає такої згоди. Я от саме, я, наприклад, серед тих, хто кажу, давайте зупинимось, давайте викинемо білі прапори, да, там, чоловічої, жіночої сторони, і будемо шукати згоду, бо у цій війні між чоловіками і жінками, бо програють всі, да? Ми програємо в цілому, і давайте шукати компроміс. І ну, ті психологи, які можуть займати саме таку позицію, повинні, я думаю, також привести до цього такого взаємопорозуміння. Стосовно того, що, ну, знаєте, таке поняття як рознарядка, да, наприклад, стільки-то повинно бути жінок, а стільки-то повинно бути чоловіків, я думаю, що це неправильно. Да? І жінка, яка йде в політику, це жінка, тобто це повинна бути можливість. Знаєте, не те, що там, а звідки ти з'явилася, да? А те, що, ну, жінка приходить, в неї є такі якості, в неї є бажання, бо вона все-таки її там особисте або там подружнє життя страждає від цього. І вона йде, і вона там добивається. І хай це буде, але без рознарядки. От мій такий погляд, да, що якщо... Ну, давайте тоді говорити про Китай, де взагалі жінки, родини боялися народжувати дівчаток, робили аборти тотально. І дійшло до того, що, до речі, українським жінкам зараз можна прекрасно пастися на полях чоловіки у Китаї, тому що у них тотально не вистачає сьогодні жінок. Тому що те суспільство вже виросло, і там є перегиб абсолютно на користь чоловіків. Уже немає з ким створювати сім'ї, між іншим. І це теж те, що говориться. Ми повертаємося до того, що занадто, коли держава, між іншим, контролювала цей процес. Коли з дівчатками були питання. Я думаю, що, ну, у нас то точно такого не дійде. Жінка не дасть себе настільки образити українська. Наша жінка не дасть, це 100%. Я, знаєте, ще вважаю, що, ну, можливо, да, наш батьківщина анархізму ще, да? Нестор Іванович Махно тут же також був. Анархія, да, в порядку. То, в принципі, от мене то трошки, як моя мама казала, анархічні погляди, я вважаю, що всюди, де втручається держава, занадто, вона шкодить, розумієте. І це питання, воно не потрібно регулювати. Створити умови для рівності, да? Так. І все. І далі, хто хоче, то йде в бізнес, хто хоче, йде в армію. Да? От в мене є знайомі жінки, які там хочуть бути воїнами, хочуть бути там в зоні бойових дій. Тобто хочуть, хай йдуть, і їх хай ніхто не заважає, але їх ніхто не підштовхує і не робить цю ситуацію рівності штучно. І тоді, мабуть, буде добре. Якщо уявити нашу планету, всі континенти, і кожен розвивається по-своєму, є свої
плюси і мінуси. Який, а ми сьогодні настільки інтерактивні, ми сьогодні настільки одружуємося, літаємо, працюємо в різних країнах, світ змішується, і який шлях сьогодні жінці в 21 столітті для себе обрати такий максимально оптимальний, тому що плюси і проблеми будуть, де б ти не жив, в себе на батьківщині, чи чим би ти не займався, однозначно, з цим доведеться тобі зіткнутися і, ну, так мовити, боротися з проблемами. Де комфортно для жінки, і який шлях комфортний обрати і мудрий для життя? Що порадите? Ну, я думаю, якщо складне питання, то ви скажете не добре. Я хочу зазначити те, що я особисто для себе і для жінок би порадила шлях саморозвитку і самодосконалення. Це, по-перше, слухати себе, що ти хочеш. Шлях дзен, їй там нога, не знаю, там сиди, медитуй, розумієте, це по-різному можна зрозуміти. В залежності від того, що вона хоче. Головне, ну зараз дуже жінки таке важке рішення, це зрозуміти, що вона насправді хоче. Так? Інколи жінка не знає, що вона хоче. Так? І це найбільша проблема. Так. І від цього ми далі. Тому що вона не знає, що робити далі. Так. І, звісно, це шлях саморозвитку і розуміння того, що повинен бути баланс, повинна бути середина і чергування, я вважаю, роли цієї сильної жінки і слабкої. Можливість переключитися, тому що коли вона сильна на роботі, коли вона сильна з іншими людьми, то в сім'ї їй буде також важко. І, звісно, так, жінка повинна бути в деяких питаннях трошки слабкою. Тобто для мене це такий ідеальний варіант. Тобто слухати себе, любити себе, поважати, знати, що ти хочеш, знати свій шлях для розвитку і вміти переключатися. Панове, ви сьогодні всі варіанти пропонували, як в книжці. Ідеальні. А ми перебуваємо з вами в максимально сьогодні неідеальних і некомфортних умовах. Я розумію, що золота середина, на те вона і золота. Але все-таки реальність інколи тебе б'є так, що ти забуваєш про багато речей. Ну, давайте тоді поговоримо про жінку, у нас буквально хвилина, про патріотку, яка вирішила залишитися в Україні і якось тут відбутися, не вижити, а відбутися в усіх сенсах цього слова. Ну, я думаю, що в неї є досить багато можливостей для цього. Які? Де, в якій сфері мається на увазі? Чим вона жінка може займатися? Жінка як така? Ні, ми не говоримо про бізнес. Як максимально комфортно жити, як жінці, як мамі, як дружині, як фахівцю? Ну, я думаю, що основне все-таки залежить від самої людини. Від її прагнень, від її бажання здобувати, мати те, що вона хоче, і від зусиль, яке вона задля цього робить. Ну, на жаль, наша країна в складних обставинах, в складних умовах, де в порівнянні з іншими країнами, я думаю, попереднє питання, тобто виникає таке бажання, і воно дуже зрозуміле. Я розумію, що хтось там патріотично налаштований скаже, що це неправильно, дуже зрозуміло, що хочеться кудись виїхати і жити в більш комфортному, більш стабільному світі. Тут складно, тут надзвичайно складно, але я от притримуюсь точки зору, що таке суспільство, яке не визначилось, воно має все-таки і якісь можливості, ті, яких не має. Вже... А вискочити щось таке цікаве, ви маєте на увазі, тобто, і це також, якщо подивитися, це якийсь такий своєрідний плюс, може не на поверхні він лежить. І наші жінки, вони показали під час всіх цих подій, наскільки вони можуть самоорганізуватися, робити величезні такі справи, які багатьом чоловікам недоступні, залишатися при цьому жінками, мамами, бути прекрасними зовні. І я думаю, що в цій ситуації наші жінки, якщо вони повірять в себе і здолають, можливо, якісь ці такі гендерні стереотипи і бар'єри, які насправді існують, і дехто їх там проєцює, то вони можуть добитися багато чого в нашій країні. Ну, звісно, знову ж виникає питання, бо якби вона приїхала в іншу країну, може вона там досягла б більшого. В мене є такі приклади серед знайомих, де вони дуже вона... Президентом має бути в Україні жінка чи чоловік? Ну, є ще питання, чи має бути в Україні президент, і друге питання, які в нього повноваження повинні бути, тобто є ж різні президенти, в кого такі... Виходимо з того, що маємо зараз, на що вигадувати. Це президент, який повинен керувати країною, тобто... Ну, у нас сьогодні, слава Богу, парламентсько-президентська країна. Ну, також я ж про те і кажу. А є враження, що у нас президентсько-парламентська країна, як і було раніше. От в мене немає такої певності, тобто і не зрозуміло, як воно буде надалі.
Я думаю, що це можливо, якщо є людина, яка може, да, з такою складною справою впоратися. Впоратися. Угу. А так, в принципі, знову ж, я б не ставив тут того питання, що краще, щоб жінка, або краще, щоб чоловік. Я думаю, що краще та людина, яка може з цим впоратися. Я вам дякую за розмову. Я думаю, що ми сьогодні поговорили знову ж таки про те, що ми часто знаходимо відповідь чи не знаходимо. Я не знаю, чи ми сьогодні знайшли з вами ці точки золоту середину в розмові. Мені було цікаво, сподіваюся, нашим глядачам теж. І дуже добре, що не треба сумніватися, дивитися наш канал чи не дивитися. Звичайно, що дивитися. Будьте з нами.